на світанку мені вже позвонив син і сказав: «Папа, нас обстрілюють ракетами, розпочалась війна». Я не зовсім навіть зразу зрозумів, що відбувається, але, звичайно, в мене серце стиснулось, мені стало якось не по собі. Я точно не збирався не втікати, в мене не було паніки. Я зразу відчув, що я хочу захищати і буду захищати свою країну. Мене звати Ігор Байдак, я директор туристичної фірми, краєзнавець, поет, який проживає в місті Хмельницький. Це моє місто, я звідси нікуди не піду і ніколи не піду, і я буду до останнього, без жодної патетики подиху, захищати свій Хмельницький. Я офіцер запасу, ми добровільно з офіцерами поліції несемо службу по охороні громадського порядку на вулицях міста. Коли почали прибувати до нас люди, переселенці, я думав, що варто було б їм маленькі такі волонтерські екскурсії проводити для вимушених переселенців, для поранених наших воїнів. Хмельницький, більше в людей асоціювався базар-вокзал, і я все-таки на перше місце ставив, що ми супер українське, супер туристичне, супер місто добрих, хороших людей, гостинних людей. Я і письменник, і поет. У мене є книги різного жанру, їх приблизно вже десь 15 штук. Коли ці події почалися, ця повномасштабна війна, буквально за декілька днів написалась така байка про Байдака і Хробака. В результаті вже друкується, днями вийде перша під час ось цієї війни книга, яка називається «Байдактар». Вороги, вони хочуть ці всі ракети, це все для того і робиться, щоб людей залякати в страхі. Усмішка, вдалий жарт, я їм все-таки настрій підіймаю. Безпілотний ваш прибор збила банка помідор. Вам страшні неначе міни, пиріжки від баби Зіни. Отже, нам не псуйте кашу. В жменю і на рашу. Слава Україні!